Військовий був знайдений повішеним домовласницею будинку, в якому він знімав кімнату з іншими військовими. Зараз за вказаним фактом слідчими Центрального відділу поліції розпочато кримінальне провадження, як того вимагає процедура у подібних випадках. Це частина 1 статті 115 Кримінального кодексу України, умисне вбивство з позначкою самогубства, причини суїциду та інші обставини трагедії встановлює слідство.